Замість снігу в голові і мерзлоти у вагоні – п'ятизірковий сервіс. Цілісінький вагон, як міні-готель на колесах. Таке диво від «Укрзалізниці» курсує з Києва на Львів. І наша Євгенія Токар переконалася, що нормальний сервіс на залізниці можливий. От тільки коштує від 30 тисяч гривень. На привокзальній площі, з-поміж інших вагонів, гордість української залізниці. Салон-вагон – такий собі міні-готель на колесах. Зовні – звичайнісінький вагон, хіба що новий та чистий. На пероні нас уже чекає провідниця пані Антоніна. Приходіть, ми сьогодні тільки з Львова вернулись. Усередині тепло та затишно. Антоніна веде нас коридором. Перша на черзі – кухня. Картоплю буває просять зварить, там пожарить що-небудь, котлети. А щось таке екстравагантне, може, пам'ятаєте? Ну, екстравагантне взагалі вони з собою беруть. Поруч велика їдальня з телевізором, далі спальня. Основна кімната відпочинку. Можна повісити одяг свій, де лежать там і халати. Зі звичними для українців вагонами у цьому спільного мало. На вигляд, як повноцінний готельний номер. Білосніжна постіль, на ліжку, охайно викладені рушники, на вікнах чисті фіранки. Такі склопакети гарні, нічого не продуває. За спальнею і взагалі дивина для українських потягів. Повноцінна ванна кімната. Все блищить. У нас сантехніка новенька, дорога. Пол завжди теплий у нас, коли йдуть пасажири з підігрівом. А ще, каже, завжди гаряча вода. Ну так, гаряча є. У кожній кімнаті навіть тут кнопка для виклику провідника. На загал VIP-апартаменти розраховано на двох персон. Ще у вагоні невеличке купе на чотирьох. Тут, каже Антоніна, найчастіше місця для охоронців, бо пасажири, мовляв, їздять непрості. Всі, хто завгодно, і політики, і артисти. Провідницею, каже, тут працює вже третій рік поспіль. І за цей час навіть має улюбленого пасажира. У нас користується нашим вагоном Софія Михайлівна Ротару. Вона любить, вона як заходить до нас у вагон, вона вже говорить, я як дома вже. Не на камеру, кажуть, полюбляють такі вагони і народні депутати. Одно слово, всі, хто має гроші та бажання сховатися якомога далі від сторонніх очей. Вагон просто чіпляють до потрібного потяга. Одразу цікавимося, скільки ж коштує проїхатися ним, приміром, до Львова. І відразу неабияк дивуємось. В напрямку Львова буде коштувати близько 30 тисяч гривень. До Івано-Франківська цей вагон буде коштувати близько 40 тисяч гривень. Та попри ціну, запевняють, такі вагони не простоюють. Цей за новорічні свята встиг поїздити вже тричі. І от Антоніна вже знову збирається в дорогу. На ці новорічні свята дуже багато людей користуються цим вагоном і салонами. Загалом десь близько 12 вагонів, салонів, які можна орендувати. В залізниці не натішиться. Вже підрахували лише за свята. На них зароблять майже 100 тисяч гривень. А перевтілити звичайний вагон на елітній залізниці коштувало майже 15 мільйонів гривень. Євгенія Токар, Андрій Скорик, програма «Вікна», СТБ.